Неймовірна Ісландія. Ця країна розділила моє життя на до і після. Це найдорожча, найфантастична, найатмосферна країна в моєму житті. Як казав Білл Клінтон, Ісландія – цікава країна, у них немає армії і вони живуть у мирі. Що ж, після того, що я побачив, можу сказати, людина тут програє війну. В природі. Країна, в якій за один день ви можете побачити північних оленів, тюленів, китів, атлантичних тупиків, землетруси, вулкани, водоспади і каньйони. І все це – дика Ісландія. Ми проїдемо практично 3000 кілометрів за 7 днів і побачимо те, чого на Ютубі я не знайшов. Моя вада – мій максималізм. І тут ви її відчуєте на всі 100%. Ні, навіть на 110 і не менше. Тому спішу почати, але не так сильно, як цей водій. Ну і маю сказати, що вперше в житті у мене з однієї країни більше 30 локацій. І я прийняв рішення не намагатися всунути все це у годинне відео, а розділити їх і зробити 2 випуски про Ісландію. І так, у відео ви побачите місто-привід, яке пустує через виверження вулкану і землетруси. Село вікінгів, яке потрапило до серіалу про відьмака. Побігаємо по місцях, де знімали таємне життя Волтера Мітті. Помліємо від тупиків. Зайдемо за водоспад. Поліземо в скелі, щоб побачити красу природи. Поспілкуємося з ісландським конем. Потрапимо до відомої блакитної лагуни. Порадіємо життю біля океану на вулканічному піску. Побачимо дивовижні водоспади, які змусять нас повірити у фантастику. І багато іншого. Тому приготуйтеся до однієї із найкінематографічніших подорожей до країни з іншої планети. Ну як, ви зі мною? Першу ніч ми провели у Рейк'явіку по одній простій причині. Наш літак сів у Кефлавіку приблизно о 12-й ночі, а це значить, що їхати одразу на північ і провести 6 годин за кермом в ніч було б не варіантом. Тому ми і переночували у Рейк'явіку. Пішли на сніданок і одразу вирушили у дорогу до нашого першого пункту призначення. Під час сніданку у нас прийшло усвідомлення, що Ісландія – країна незвичайна. Тільки у незвичайній країні варене яйце і 2 шматочки хліба з маслом будуть коштувати вам 20 євро. І тут у нас почали закладатися перші сумніви відносно нашого бюджету, який був у нас для цілої подорожі. Ми, звісно, розраховували, що буде тут дорого, але ми не знали, що слово «дорого» придумали саме у Ісландії. Пройшовши центральною площею буквально хвилин 10, ми зрозуміли, що витрачати час на Рейк'явік не було жодного сенсу. А сідаючи у авто з відчуттям голоду і розумінням, що мені потрібно буде провести сьогодні більше 6 годин за кермом, ми прийняли доленосне рішення заїхати до супермаркету по дорозі на північ країни, щоб зробити собі хоча б простенькі бутерброди. Згодом навіть такої їжі нам не вистачало. Потім зрозумієте чому. Ну і наш перший чек із супермаркету підтвердив, що на 7-й день у нас може не залишитися грошей взагалі. У перший день нашої подорожі ми заїхали до супермаркета, щоб купити основні продукти у цю подорож. І, до речі, заплатили за це все 45 євро. Там купили ще ісландський скир. Це оригінальний ісландський йогурт. Дуже смачно. Інколи я буду затикатися, щоб ви могли відчути масштаби і красу Ісландії. Бо скажу наперед і не буду укривати. Це найкраща подорож у моєму житті. І я боюся, що красивішого я вже в цьому житті нічого не побачу. Тому якщо я починаю мовчати, це значить слова будуть зайвими. Відома фраза «чим тихіше ти стаєш, тим більше чуєш» – це саме про Ісландію. Перша зупинка – це державний парк Снефельсjökull, який знаходиться на півночі над Рейк'явіком. Думаю, що про нього більше обізнані фанати серіалу «Ігри престолів». Але в цьому відео я вам покажу лише фантастичний водоспад цього парку, який був моїм першим водоспадом в Ісландії, і саме він поставив мені високу планку у красі цього природного явища.
Grundafos – мій перший водоспад у житті. І це як вперше дізнатися про існування автомобілів, побачивши Феррарі. Так от, Grundafos – це Феррарі у світі водоспадів. Це один із найвищих водоспадів цього регіону, висотою у 70 метрів. І вже у перший день мені у голову прийшла думка, що це ідеальна локація для зйомки кіно у жанрі фантастика. Взагалі в цьому парку не так багато поінтів, задля яких треба витрачати 4 години на дорогу, але головною причиною стала відома гора Кюркефет, а також локація з мого улюбленого фільму «Таємне життя Уолтера Мітті», про який я розповім вже у наступному відео. Зараз тільки перший день. Ми проїхали 300 кілометрів і зупиняємося на кожному кроці. Природа має тут такі масштаби. Я не можу передати вам словами це. Водоспади на кожному кроці, гори на кожному кроці, озера на кожному кроці. І такі масштаби, я просто не бачив такого взагалі в своєму житті. Це просто краща країна, в якій я коли-небудь бував. І це тільки перший день. Наступна локація, на перший погляд, може вам здаватися гнітючою і моторошною, але це тільки на перший погляд. Ця церквушка була побудована ще у 1703 році, а відновили її через 150 років. В цілому вона не має жодного релігійного значення, але вона стала дуже популярною через Інстаграм. Тут люблять приїжджати блогери, робити різні фотки, як це зробили і ми. Якщо ми торкаємося теми релігії, то маю сказати, що Ісландія унікальна тим, що у Конституції країни закріплено лютеранство. Більше половини населення Ісландії є членами державної церкви. І якщо ви подумали, що це особливість Ісландії, то ні. Ось особливість. Тут вірять в Одіна, Тора і Фрею. Це представники давньої скандинавської релігії. Взагалі, із вірою у Бога тут не все так добре. Справа в тому, що за опитуваннями майже 40% молоді тут не вірять в Бога як в істоту, але часто вірять у силу природи, зв'язок із землею чи духовність. І знаєте що? Коли ти живеш на величезному острові недалеко від Гренландії, десь у відкритому океані, де з землі виривається лава, вода і лід, то щось в цьому є. Так і хочеться запитати, а у що віриш ти? Загалом цей регіон відомий тим, що місцевий парк з територією у невеличке місто оточує вулкан. Місце часто називають Ісландією у мініатюрі, тому що в національному парку є і водоспади, і гори, і океан, і вулкан. До речі, цікаво те, що саме тут описуються дії відомого твору Жюля Верна «Подорож до центру Землі», де герої спускаються у розташований тут вулкан. Перед собою ви зараз бачите вулкан Йонк'яртан і водоспад Б'єрнарфос. Ісландія – це унікальна країна. Тут у владі переважають жінки. Ось дивіться, у 2025 році президент – жінка, прем'єр-міністр – жінка, у парламенті – половина жінок, у кабінеті міністрів – половина жінок. Це дивно, зважаючи на те, що Ісландія має такий клімат, я б сказав, доволі суворий чоловічий. Тут переважає партія зелених. І Ісландія ніби створена для цієї партії. Чому? Тому що тут 100% відновлювальної енергії. Із геотермальних і гідроджерел. З крану тече вода. Одна з найчастіших взагалі в світі. Її можна пити, і це доказано. І ця вода тече теж гаряча. Але не тому, що її підігрівають, а тому, що вона просто в принципі гаряча із землі. Унікальна країна. Ісландія часто очолює рейтинги по гендерній рівності, свободі преси, відсутності злочинності та високим рівнем щастя громадян. В Україні мінімальний рівень корупції і тому високий рівень довіри до влади.
Поліція тут зазвичай навіть не носить зброї. Щодо армії, то її тут просто немає. Хоч країна і входить до НАТО, але своя армія їй взагалі не потрібна. Ісландія може похизуватися високим рівнем грамотності. Країна займає перше місце у рейтингу письменників на душу населення. І найголовніше, мова ісландців – це фактично мова вікінгів, і всі корінні громадяни Ісландії ведуть генеалогічну базу даних. Так, я знав, що Ісландія відома на весь світ своєю природою, але я ніколи навіть не думав, що суспільство тут зробило величезний крок вперед у своєму розвитку. По дорозі до кам'яного троля, якого я вам покажу у наступному відео, ми зустріли ісландських диких коней. Вони тут всюди через те, що тут немає природних хижаків, окрім людини. Коні тут перебувають у максимальному комфорті. Ось ця пара погодилася на відкритий контакт. До речі, зверніть увагу на їх шорстку. Вона відрізняється від тої, яку мають звичайні коні. Це все через суворий ісландський клімат. Судячи з усього, саме другий кінь був головою сім'ї у цій парі. Тому він мене відігнав від своєї улюбленої і дав зрозуміти, що на сьогодні пестощів вже вистачить. Перед відправленням до найпотужнішого водоспаду не тільки Ісландії, а навіть Європи, ми спочатку заїхали за паливом, кавою і до супермаркету, щоб купити продуктів для бутербродів. Паливо в Ісландії не дешеве. 95-й коштує $2 за літр. І через те, що ми кожного дня проїжджали практично по 500 кілометрів, саме бензин став нашим другим пунктом по розміру у списку витрат. Зараз на вашому екрані буде 24 євро. Там 2 круасани, 3 рази скир, 2 рази кофе. І я ще взяв собі трохи редбулів, тому що дуже втомлений за кермом. Приділяти багато часу інформації щодо цін у супермаркетах не бачу сенсу. Тут дорого. Дуже дорого. Інколи в декілька разів дорожче, ніж у Європі. Але повз цієї особливості я пройти не зміг. Ми вже другий день намагаємося знайти тут звичайну воду в супермаркетах. І виявляється, тут немає звичайної води в супермаркетах. Ісландці п'ють дійсно воду з крану. І тільки зараз приходить усвідомлення, що якщо ти хочеш попити води, ти маєш її попити з крану. Або, не знаю, з річки, можливо. Тому що в супермаркетах вода тільки з газом. Пам'ятаєте, я спеціально переклав напис у ванній кімнаті про ісландську воду, але нічого про це не сказав на початку відео. Ось тільки через 2 дні ми зрозуміли, чому у готелі не було маленьких пляшок із водою, які завжди залишають у номерах всіх готелів у світі. Ну, принаймні у нормальних готелях. Тому у цей же день ми виїхали з основної дороги і вирішили ризикнути. Дісталися до гірської річки по бездоріжжю, щоб напитися там води прямо з цієї річки. Це я вже покажу у наступному відео про Ісландію. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, перед вами шлях до водоспаду Детіфос, який знаходиться далеко на півночі країни, де не так багато популярних привабливих природних явищ. Але це нас не зупинило. Ми хотіли об'їхати всю Ісландію і побувати хоча б у головних поінтах відомої кільцевої дороги. До речі, північ Ісландії відрізняється кліматом. Тут погода значно суворіша. В травні тут часто випадають снігопади. Дорога до Детіфос була вже не така проста. Сюди довелося їхати через приблизно 100 кілометрів ґрунтової дороги і 150 кілометрів асфальтової, яка вела нас повз застиглу вулканічну лаву. Але ні на секунду я не сумнівався, цей водоспад має бути на моїй мапі подорожей. За 10 хвилин до місця призначення ми вже зрозуміли його силу. Кожним органом, який вміє відчувати, ми його відчули. Водоспад Детіфос має ширину 100 метрів, висоту 44 метри. Він може витворяти 8 мегаватт енергії.
Цього вистачить, щоб живити місто до 10 тисяч людей. Але цього не вистачить, щоб ви усвідомили його потужність. Ось що вам допоможе це зробити. Сила падіння води така, ніби на вас за секунду приземляється 300 легкових автомобілей з висоти 15-го поверху. Спробуйте це усвідомити. Детіфос – це не просто великий водоспад. Це реальна фізична машина потужністю в малій гідроелектростанції, яка щосекунди скидає на землю силу, здатну зруйнувати будь-яку структуру, якщо стати їй на шляху. Реальна сила природи, яку людина направила на свою користь. Є місця, від яких ти набираєшся енергії. Цей водоспад був саме цим місцем. По дорозі до нашого гестхаусу, яких було, до речі, 7 штук за 7 днів, ми натрапили на ще один водоспад і проїхали, можливо, однією з найдивовижніших доріг в моєму житті. Але ми встигли і понервувати, тому що у нас палива залишалося всього на 30 кілометрів. Це перша заправка на 300 кілометрів. Це перше. Друге. Ми вже заправляємося другий раз на 600 кілометрів. І витратили вже 150 євро на паливо. І третє. Цей автомобіль жире як не в себе. Це Kia Sportage 4х4. Не беріть його ніколи. Я запам'ятав цю дорогу на все своє життя. Ми знаходилися на північному сході Ісландії, і усвідомлення того, що далі тільки Гренландія, додавало мені сил. Наперед скажу, що весь тиждень я засинав о 2-й ночі, а о 8-й ранку я вже був за кермом. На вашому екрані ви бачите, як виглядає Ісландія у травні о 1-й ночі. Якщо ви не знали, тут літом білі ночі. Тобто сонце не сідає цілий день. Деякі моменти залишаються в твоїй пам'яті на все життя. Це той самий момент. Тоді я ще не знав, що мене чекає найкращий ранок за останні 10 років. Черговий ранок, який хотілося б, щоб ніколи не закінчувався. Я не впевнений, що я взагалі в житті відчував щось подібне. Переді мною Атлантичний океан, який людина дослідила всього на 25%. Просто вдумайтесь, про Марс люди знають більше, ніж про Атлантичний океан. Людина в середньому досліджувала дно Атлантики глибиною 200 метрів, тоді як відомо про місця, в яких океан сягає глибиною до 6 кілометрів. І з впевненістю можна сказати, що нам невідомо про Атлантику нічого. Можливо, там живуть цілі екосистеми. За різними оцінками, фітопланктон, який живе в океані, є джерелом від 50 до 80% всього кисню в атмосфері. Океан взагалі є окремим світом із своїми озерами, річками та горами. Але океани Землі стикаються із серйозними проблемами. І головна з них – це ми, люди. Океани страждають від забруднення нафтою та сміттям. Під час експедиції на Емденську впадину неподалік від Філіппін у 19-му році, до речі, третьою за глибиною частиною океана, дослідники були шоковані, виявивши у буквальному сенсі купу сміття в надрах моря. Ми не просто так обрали гестхаус, який ви бачили на екранах. Справа в тому, що у 10 хвилинах знаходиться одне з місць, де гніздяться тупики атлантичні. Ісландія є країною, у якій мешкає 60% світової популяції цієї рідкої тварини. Загалом цього птаха можна побачити лише у декількох країнах світу, які знаходяться у північній частині Атлантичного океану. Черговою особливостю Ісландії є те, що тут проживають тупики.
Це одна із небагатьох країн світу, де вони гніздяться. Це унікальні птахи, тому що вони моногамні і відкладають тільки одне яйце на цілий рік. І, на жаль, через те, що клімат змінюється, вони вимирають. До речі, в Ісландії ще деякі люди їх їдять. Якщо ви хочете побачити, як виглядають пташенята, то маєте приїжджати до Ісландії у липні, тому що саме у цей період року моногамні тупики виховують своє потомство. Гнізда для них – це справжній дім, тому що частіше за все вони мають лише одне таке гніздо на все своє життя і повертаються саме в нього кожен рік, щоб привести на світ одне пташеня. Нам пощастило побачити їх яскраві кольорові дзьоби, тому що одразу після сезону розмноження приходить період линьки, і дзьоб втрачає свою особливість. Перед тим, як відправитися до локації, яка мене вмотивувала більше 10 років тому потрапити до Ісландії, ми вирішили вперше у житті посидіти перед океаном і послухати природу. Хтось мріє про дорогий автомобіль, я мріяв послухати океан. Направляючись до водоспаду Гувуфос, ми їхали дивовижним за красою серпантином, через який я майже не звернув собі шию, бо намагався запам'ятати кожний метр цієї дороги. Такі місця ви не знайдете на туристичних мапах, на них натикаєшся випадково. Я провів чергові 3 години за кермом, і щоб не втрачати дорогоцінний час на зупинки, ми вбивали голод сухими бутербродами, запиваючи енергетиками. Але мені було абсолютно байдуже, тому що на 3-й день у Ісландії я нарешті здійснив мрію, яку багато хто міг би вважати безглуздою. Я відчув себе героєм улюбленої кінострічки про людину, яка не розуміла, наскільки вона важлива через свою скромність. Бен Стіллер, можливо навіть не усвідомлюючи цього, надихнув тисячі креативних людей на пошук себе. А Ісландія стала для них місцем натхнення. Зараз я дістався до місця, про яке мріяв 10 років. Після того, як побачив, як у фільмі Волтер Мітті з'їжджав по цьому серпантину на лонгборді, я мріяв тут побувати. Зараз я тут. Розкривати сюжет фільму я не буду, тому що, можливо, ще є ті щасливчики, які не бачили це кіно. Але не відтворити відомий кадр на фоні водоспаду Гуфос я просто не мав права. Мінус – ще одна мрія, яка стала реальністю. Але це місце відоме не тільки своїм водоспадом. Тут знаходиться маленьке місто, в малесенький порт якого заходять океанські лайнери. Не можу навіть уявити, що відчувають люди, які кожного ранку прокидаються у Сейдісфьордр. До речі, тут знаходиться всесвітньо відома локація, де до костьолу веде веселкова тропа через центральну площу міста.
тут мене чекав черговий сюрприз. Коли я планував маршрут, я навіть усвідомити не міг, що водоспад Гувуфос – це тільки полуниця на торті. Тому що увесь з'їзд до міста Сейдісфьордур – це родзинка всього сходу Ісландії. У яку б сторону ви не подивилися, усюди краса, яку описати словами, неможливо. Третій день був, можливо, одним із найкращих за весь тиждень. Саме тому я не став вирізати жодної локації з цього відео. Перед тим, як дістатися до наступного поінту, нам посміхнулася фортуна побачити справжніх диких північних оленів. Саме тих, яких ми бачимо кожного року на Різдво перед Санта-Клаусом. Ці тварини були завезені із Норвегії ще у 18 столітті для м'яса і шкіри. Було декілька хвиль імпорту, але прижилася тільки одна. І сьогодні всі дикі північні олені мешкають виключно на сході Ісландії. Вони не змогли розселитися через важкий клімат і нестачу їжі. Популяція оленів суворо контролюється, і в Ісландії дозволяють ліцензоване полювання на них задля того, щоб запобігти шкоді екосистеми країні. Тут немає приручених оленів, всі особі повністю дикі. Загалом в Ісландії кількість оленів варіюється від 3 до 6 тисяч. Все залежить від сезону полювання, після якого їх стає в 2 рази менше. Чергові 3 години дороги нас вели до узбережжя біля затоки Лон. Його найвідоміша вершина – Естрахорн, яка підноситься на висоту більше 700 метрів. Цей масив разом із сусіднім Вестрахорн утворює один із найпізнавальніших пейзажів Ісландії. На Вестрахорн ми з вами обов'язково потрапимо. А поки що давайте зупинимося на чорному вулканічному пляжі біля Естрахорн. Ми заїхали на пляж Велнес, який відомий тим, що він чорний. Тут можна насолодитися цим безкрайнім краєвидом, а ще відчути силу океану. На пляжі ми знайшли дивний череп. Якщо у вас є теорії, якій тварині або рептилії він належить, хотів би почути вашу версію. Ми затрималися тут на декілька годин. Де б ще у мене була можливість пройтися по чорному пляжу, який з обох сторін омиває океан, з пейзажами, немов з іншої планети. Ось зараз сиджу і намагаюся підібрати слова для озвучки. І розумію, що вони тут абсолютно зайві. Масив є залишком давнього центрального вулкану, активного близько 7 мільйонів років тому.
Ймовірно, він був частиною кальдери, яка зараз утворює затоку Лон. Гори складаються з габро та гранофіру – магматичних порід, що повільно охолоджувалися під поверхнею землі, утворюючи унікальні текстури та кольори. Я вважаю, що це прекрасне закінчення дня. Якщо у вас буде можливість сюди приїхати і побігати по чорному пісочку, і послухати океан, я думаю, вам треба це зробити. Додаткових емоцій додає ще й ця гора, яка позаду мене. Місце свободи. Класно. Їдемо переночувати недалеко від міста Хофен і набираємося енергії для наступного дня. Тут мала бути реклама, але її не буде. Буде рекомендація. Перш за все, треба сказати, що нам дуже пощастило, що в перші 3 дні була класна погода. Але, на жаль, це доволі рідке явище для Ісландії. Зараз вже достатньо холодно, сильний вітер і рясає дощ. Вітер тут такий, що інколи дістає до кісток. Ось, власне, тому і перша, і найголовна порада, якщо ви їдете навіть літом до Ісландії. Тому що тут в перші місяці літа можуть випадати величезні снігопади. Беріть із собою 2 пари одягу. Одну для тепла, іншу для того, щоб не промокнути і щоб вітер вас не пронизував. Це дуже важлива порада. Повірте мені. Зважаючи на погоду, треба сказати, що для Вестерхорн і села Вікінгів вона була, мабуть, навіть краще, ніж сонячна. Безумовно, не так приємно з камерами під шквали вітру проходити локації, але атмосфери ця похмурість, напевно, додала. Що ми знаємо про вікінгів? І що з цього є правдою? Вікінги – це не ті дикі люмпени в кіношних шоломах з рогами, яких усі звикли уявляти. Насправді, археологи досі не знайшли жодного реального вікінського шолома з рогами. Ідея про рогаті шоломи з'явилася набагато пізніше, у 19 сторіччі, коли композитор Ріхард Вагнер втілював скандинавські саги на сцені та вдягав на своїх героїв шоломи з такими ріжками. Тож забудьте про кіношні уявлення. Шолом вікінга – це не прикраса, а захист у битвах. Вікінгське суспільство було винятково патріархальним та пригнічувало жінок. Ні, це неправда. Насправді, жінки у вікінгів мали чимало прав і великий авторитет. Вони могли самостійно володіти майном і зберігати свої статки навіть після шлюбу. Дружина вікінга мала право на розлучення. Скажімо, якщо чоловік переставав її пестити, зраджував або, не дай Боже, бив. Вона могла покликати свідків і розірвати шлюб. Ці факти нам говорять, що жінки у вікінгів мали значно більше свобод, ніж у багатьох інших середньовічних суспільствах. У сагах описано безліч випадків сильних жінок, які зберігали ключі від дому, керували сімейним скарбом і навіть очолювали військові загони. Щодо відношення вікінгів до чистоти. Археологи постійно знаходять численні гребінці, пінцети, бритви і навіть засоби для вух. Звучить це неймовірно, але це правда. Вікінги дуже переймалися чистотою. У похованнях знаходили ці предмети майже в кожному комплекті вікінгів. Більше того, вони влаштовували собі банні дні щосуботи. Англійський літописець навіть скаржився, що скандинави кожну суботу миються, настільки старанно, що спокушають англійських жінок, а ім'я цього дня скандинавською «Лаугандагр» буквально означає «день купання». Зараз хочу, щоб ви включили фантазію. Уявіть, раннє полярне сяйво над басейном гарячої термальної води.
І ось вона, вікінська спа-вечірка. Отже, забувайте про брудних варварів. Навпаки, вони були одними із найбільш охайних людей того часу. А тепер згадайте про сучасну грамотність, гендерну рівність і кількість жінок у владі Ісландії. Цікаво, правда? Кричущі факти, які відкривають очі на те, чому в Скандинавії такий високий рівень життя. Тут максимально аутентично і атмосферно. Якщо ви любите історії про вікінгів, я думаю, що ви тут маєте просто обов'язково побувати. Вікінги – народ морський. Усі більші поселення мали пристань для кораблів. Торгівельні центри, як Бірка у Швеції, були неймовірно розвинуті. Там було водопостачання і навіть спеціалізовані вулиці для ювелірів, ковалів і гончарів. Так, перш за все треба сказати, що це не справжнє село Вікінгів. Його побудували спеціально для серіалу «Відьмак». Ті, хто люблять гру «Відьмак 3», думаю, про цей серіал знають точно. Ну і залишили його для того, щоб туристи потім приходили і витрачали тут свої гроші. Тому що вход до цього села через платний паркінг. Цей морський народ мав любов до кораблів. Дивно, правда? Зараз на вашому екрані буде копія військового корабля «Дракар». Довгий корабель із головою дракона. Його використовували для війни та набігів. В той час, коли більшість кораблів рухалися тільки під вітром, вікінські судна вже тоді мали вітрило і весла. На веслах вони могли йти до 10 вузлів, це 18 км на годину, а на вітрилі навіть більше. Це було дуже швидко, як на ті часи. Вікінги ставилися до дерева з повагою. На один корабль йшло приблизно до 100 дубів, вирізаних і сформованих вручну. Вони вірили, що дух лісу залишається в дереві, і після того, як з нього зробили корабль. Через таку цікаву інформацію я і забув вам представити Вестрахорн, біля якої і знаходиться село Вікінгів. Висота цієї гори всього 450 метрів, але через її геологічну особливість я не можу пройти повз неї. Як і Естрахорн, гора містить у собі гранодіорит. Це одна із найстаріших частин Ісландії. Їй більше 8 мільйонів років. Одразу після села Вікінгів я потрапив на Стокнес, про який я вам розповім у наступному відео. По дорозі до фантастичного по красоті хайку ми вирішили заїхати на Даймонд Біч. Не повірите, але метою було збігати у туалет. Я вважав, що цей пляж – марна трата часу, і не запланував на нього навіть годину. Що ж, я не знав, що з іншої сторони Даймонд Біч є лагуна з айсбергами і тюленями. І незапланований Даймонд Біч перетворився у родзинку цілої подорожі. Ці невеличкі айсберги не з'являються тут самі по собі. Лише за кілометр від цього місця починається Велетенська льодова лагуна, утворена під крижаним тілом Ватнайкюдлю, найбільшого льодовика Європи. Щодня тут відбувається справжня крижана загадка. Величезні шматки льоду відколюються від льодовику, падають у блакитні води лагуни і повільно дрейфують нею. Але за цією красою криється велика проблема. Льодовик, що наповнює айсбергами лагуну, тане з неймовірною швидкістю. Лагуна постійно розростається, адже усе більше льоду перетворяється на воду. Це пряма ознака зміни клімату. Природа сама говорить із нами. Факти прості. Лід тає, а лагуна росте. Це наочне підтвердження глобального потепління.
На інформаційних табло біля лагуни зазначено, що площа льоду значно зменшилася за останні десятиліття, а сама лагуна збільшилася у кілька разів. Зараз ми знаходимося на одному із найпопулярніших місць Ісландії – це Даймонд Біч. Іронія в тому, що ми не хотіли сюди виїжджати, але вирішили заскочити на 5 хвилин. І залишилися тут на цілу годину. Що тут просто неймовірний країв. Дуже красиво, а є тут тюлені, яких ми теж засняли. Просто якийсь National Geographic. Важливо зрозуміти, причина цих змін у людській діяльності. Це не чиясь вигадка чи політичне гасло, це науковий факт. З часів промислової революції ми викидуємо в атмосферу вуглекислий газ і інші парникові гази, які утворюють тепло під нашим небом. Цей ефект особливо помітний у полярних регіонах. Саме тому льодовики тут тануть так швидко. Наука каже нам, що без наших викидів такого масового танення льоду просто не відбулося б. Сувора реальність. Ми вбиваємо планету. Але планета існувала до нас. І щось мені підказує, що всіх нас і переживе. Ми тут гості. Тільки ведемо себе так, ніби господарі. Закінчуємо негативити і відправляємося до Мула Гюфур. Я знаю, що вже казав багато разів слова неймовірно і фантастично, але повірте мені, ви маєте приготуватися до ефекту «Вау». Я не знаю жодної людини, яка б сказала, що цей каньйон звичайний. Але поки ми будемо діставатися до пункту призначення, дозволю собі чергову історичну довідку. Уявіть, що планета – це людина. З кожним роком у людини з'являються зморшки на шкірі. Це природньо, людина, на жаль, не вічна. Але це порівняння я провів не просто так. В цей самий момент я потраплю до одного із найдивовижніших місць Ісландії, якого ще декілька мільйонів років тому не існувало. Для Землі ці цифри незначні, тому що, я нагадаю, планеті вже мільярди років. У свою чергу Ісландія – це молода Земля. Саме тому тут каньйони не гладкі і мають водоспади. Ісландія – це дитина, зморшки якої ще практично не сформувалися. В гуглі було написано, що йти сюди годину. Ми впоралися за 30 хвилин. Але, на жаль, сонце заходить і можна втратити цю красу. Перед вами каньйон Мула Гюфур. Ще 10 років тому це місце не було позначено на карті, і тому більшість туристів не знало про існування Мула Гюфур. Але YouTube зробив свою справу. Блогери-мандрівники почали показувати цей каньйон, через що Ісландія була вимушена зробити паркінг і зробити вказівки на шляху до каньйону, щоб туристам було легше до нього діставатися. Тут знаходиться один з найпрекрасніших водоспадів Ісландії. Хангандіфос має висоту 123 метри, що робить його не тільки красивим, а й одним із найвищих водоспадів Ісландії.
тут я зробив найепічніший кадр у своєму житті. Довжина каньйону більше 2 кілометрів. Його вимиває річка Мулак-Вісел, яка живиться талою водою з льодовика. Що ж, чи жалкуємо ми, що сюди прийшли? Думаю, що відповідь очевидна. Ми тут вже практично 2 години і можемо просто надивитися на цю красу. Таке відчуття, що ми потрапили у фільм «Аватар». Так, от власне на таких автомобілях їздять ісландці. А ми взяли 4х4 Kia Sportage. Ну ось, якщо порівняти, воно стоїть Land Rover, так, Land Rover і цей джип. Ось це автомобіль для Ісландії. А наприкінці 4-го дня ми зустріли на дорозі дивну інсталяцію, яка до того, як стати інсталяцією, була, мабуть, справжнім ДТП. Не знаю, що це, але виглядає дуже дивно. Така собі антиреклама великої швидкості на авто. Щоб розвіяти ваші думки про те, що високий рівень життя – це значить високий рівень сервісу, я покажу, як виглядають наші кімнати у гестхаусі за 150 євро за ніч. Як бачите, нічого особливого. Але мені багато і не було потрібно. Поставити всі акумулятори на зарядки, спокійно мати можливість перекинути матеріал за цілий день на ноутбук і відпочити. Свою задачу ці кімнати виконали на 100%. Черговий новий ранок, чергова нова локація. Я ще запухли, тільки проснулися, але в таких місцях ти усвідомлюєш, що тобі не потрібні ресторани. Після вчорашнього хайка на 3 години, то зараз шматочок хліба з маслом – це все, що потрібно. Одразу маю сказати, що це один з найатмосферніших днів. Тому що я мав пройти через пустоти і побачити красу, яка, я впевнений, для багатьох і красою взагалі не буде рахуватися. Хто ще, окрім мене, буде готовий у відпустці прокинутися о 6 ранку, щоб годину йти по пісочній чорній пустелі? А все для того, щоб подивитися на кусок заліза, який колись був літаком. Ну, підіймайте руки. Ні? Тоді я це зроблю за вас. Ми сьогодні спеціально прокинулися дуже рано для того, щоб потрапити на локацію, про яку я мріяв доволі довго, але, на жаль, цього не вистачило, тому що перед нами вже декілька туристів. Історія локації, до якої ми зараз направляємося, доволі символічна для Ісландії. Тут у 1973 році сталася аварія військового американського літака «Даглас». За офіційними даними були обмерзання двигунів. І геройські дії пілота цього літака призвели до того, що жодна особа не постраждала. А тепер детальніше. 21 листопада 1973 року літак Douglas Сі-117 зазнав аварії на чорному вулканічному пляжі Сольхемаф'яра на південному узбережжі Ісландії. Офіційною причиною аварії називають обмерзання та відмова двигуна, але за іншими версіями це була помилка пілота і нестача пального. Офіційна версія більш красива, тому правду вже ніхто не дізнається. Літак здійснив вимушену посадку прямо на пляжі. Усі, хто був на борту літака, вижили. Перед нами було всього 4 туриста, і я благав Всесвіт, щоб вони тут не затрималися надовго. Тому що я хотів зробити виняткові кадри, які б асоціювалися з назвою 6-го дня відео. І Всесвіт мене почув. Туристи буквально через 15 хвилин відправилися назад, а я втілив у реальність свою чергову мрію. Після аварії літак не стали прибирати. Він залишився лежати посеред безлюдного пляжу.
Частини, такі як двигун і апаратура, згодом демонтували, але фюзеляж досі лежить там, обвітряний і ржавий та з дірками від часу. З роками місце стало культовим. Воно потрапило у кліп Джастіна Бібера «I'll Show You» у 2015 році. На місці повна тиша, чорний горизонт і самотній металевий скелет літака, що створює постапокаліптичну атмосферу. Цей уламок літака став символом природи, що поглинає технократичну цивілізацію. Метал серед чорного піску, як пам'ятник людським амбіціям, що поступаються перед стихією. Я писав сценарій задовго до своєї подорожі до Ісландії і одразу придумав собі, що я маю сказати на камеру, але черговий момент, який абсолютно не потребує жодних слів. Це як опинитися на іншій планеті. Або як на знімальному майданчику голлівудського блокбастеру. У голові не вкладається, що я був тут. Які в мене зараз емоції? Ну що вам сказати? Я стою на літаку, який 50 років тому колись впав на пляж з вулканічним піском. Я думаю, що підходяще слово буде неймовірні емоції. Тут треба побувати. Цей день тільки починався, тому що о 10-й ми вже закінчили досліджувати літак. Тому мали цілий день на чергові локації. І нам вдалося потрапити до 4 водоспадів, 3 з яких я залишу на наступне відео. А зараз ви побачите особливе місце. Неотхусафос – це така ж прихована перлина Ісландії, як і Мула-Гюфур. Дістатися до водоспаду буде ще складніше, і зараз ви зрозумієте чому. Відверто кажучи, навіть я не знав, що мені доведеться це зробити, щоб потрапити туди. А я планував цю подорож так детально, що був впевнений, що мене нічого не здивує. Що ж, Ісландія – це інша планета. Тут твої плани – це лише літери у щоденнику. Як ви вже зрозуміли, туди, куди ми направляємося, будуть потрібні калоші по коліна, бажано водонепроникний одяг і сила в руках. Із цих 3 пунктів я мав від сили 1. І як ви вже здогадалися, я про руки. Не дайте надурити себе очам. Тут глибоко. І чим далі ми заходили, тим глибше ставало. Деякі ділянки мали глибину під 2 метри. І щоб вам було цікавіше, можете зараз починати робити припущення. Хто з нас у підсумку впав у воду? Ось ця приємна жіночка, яка любить пригоди, моя дружина або я. Відповідь отримаєте буквально через декілька хвилин. Приблизно на половині шляху до водоспаду я усвідомив, що мені доведеться жертвувати своїм взуттям. Або зняти його і залізти у воду, температура якої була дуже далека від приємної. Як мінімум, тому що це чергова річка, яка бере свій початок у льодовиках. І як сказала мені жіночка, яка переді мною перша наважилася стягнути взуття, «You only live once. Let's go». Тому результат, заради якого я перетворився на Тарзана, того абсолютно заслуговував. Живемо це життя всього один раз. Чому б не спробувати? Тут я в черговий раз зрозумів, що природа може зробити неймовірні речі. І не дивлячись на те, що ми всі любимо Італію, Францію, Португалію за їх архітектуру і вайб, але це інший рівень. Сюди не приїхати на автомобілі, тут не посидіти у кафе, тут не замовити доставку їжі. Тут це не потрібне. Тут ти відчуваєш себе живим. Ну і відповідь, хто ж впав? Це був я. В цей момент дружина, ніби відчувши, виключила камеру і побігла до мене. Що я тоді відчував? Я впав у прихований водоспад у Ісландії. Мені тепер є що розповісти своїм дітям. Життя, як воно є. Приставки «най» у цьому відео використовувалися вже так багато разів, що, можливо, для вас вони втратили своє значення. Загалом, якщо б я міг, то назвав би Ісландію «най-Ісландія». Найкраща країна для подорожі.
На вашому екрані черговий найпрекрасніший водоспад. Не хочу підбирати слова. Нехай ваші очі самі дадуть сигнал мозку, який додумує підходящі слова для усвідомлення цієї неземної краси. Вперше в житті я витратив 200 євро на заправці. Ми взяли трохи продуктів для канапок, заправилися і ще купили картоплю з м'ясом. 200 євро. Так, Ісландія – це інша планета. Гроші – це папірці і цифри. Тому буквально одразу я забув про те, що у нас практично не залишилося грошей. А все чому? Тому що нас чекала фантастична ніч у полі під відкритим небом. Ну як відкритим? Є нюанси. Провести останню ніч в Ісландії в цьому місці було, напевно, класною ідеєю. Безумовно, тут є свої мінуси, але вони настільки незначні, що навіть не хочеться про них казати. Але є один мінус. Ми не застали полярне сяйво. Але в цю пору року його і не буває. Через те, що у Ісландії холодно приблизно завжди, то перше питання, яке ви, мабуть, хотіли б задати, чи не холодно там зимою? Та ні. Капсули спеціально для зими і створені, щоб ви могли спати під полярним сяйвом. В капсулі є батарея і матрас із підігрівом, тому тут холодно не буде точно. А от жарко – так. Повторюся, нам неймовірно пощастило з погодою, тому на ранок ми вже починали варитися всередині. План на останній день. Направляємося в місто Привід і залізаємо під водоспад. Відправляючись до першого пункту нашого плану, ми проїжджали повз застиглу лаву. Я практично не розповідав про вулкани у відео, але ви маєте знати, що у Ісландії більше 130 вулканів, і 30 з них вважаються активними. На жаль, один із них став причиною численних землетрусів, що укупі значило для великого по міркам Ісландії міста кінцем історії. Єдине, що працювало у місті, це регіональна кафешка, де ми спробували вбити голод. Ось такий налісник коштує в Гріндавіку приблизно 18 євро. Але емоції додає те, що на фоні перекритий стадіон. А ще там тріщина від землетрусу. Зараз ми знаходимося у місті, яке можна сміливо назвати місто Привід. Це місто Гріндавік. У 23-му році тут сталося 22 тисячі землетрусів, що свідчило про те, що ось-ось буде виверження вулкану. Через півмісяця сталося ще 8 тисяч землетрусів і почалося виверження вулкану. Тому влада Ісландії прийняла рішення повністю евакуювати все місто, а це 4 тисячі людей. Це приблизно 1% від всього населення Ісландії. Давайте спробуємо звідати це місто. Це Гріндавік. Колись живе рибальське місто на південному заході Ісландії. Сьогодні мертва тиша, розірвані дороги, покинуті будинки, тріщини в асфальті, мов шрами на обличчі землі. У листопаді 23-го року Гріндавік буквально здригнувся. Земля під ногами почала тріщати. Тисячі землетрусів щодня. Люди прокидалися від гуркоту, наче під ногами проходив потяг. Але потяга не було. Це молода лава шукала вихід на поверхню. Кадри, які ви зараз бачите, були зроблені мною буквально в 5 хвилинах від Гріндавіка.
Під містом утворилася величезна магматична камера. Геологи зафіксували, що магма просувалася до поверхні на глибину всього 500 метрів. У будь-який момент вона могла прорватися. І коли це сталося, почалася термінова евакуація. 3000 мешканців залишили свої домівки, дехто з них назавжди. Люди поїхали, лишивши на столах чашки з кавою, одяг у шафах, фотографії на стінах. Власне, такі кадри ви зараз і бачите. У січні 24-го року відбулося перше виверження. Потім ще одне. Потім ще. Вулкан розривав ґрунт прямо біля міста. У грудні лава знищила перші будинки. Один з потоків вогню пройшов менше, ніж за 100 метрів від церкви. Зараз я стою на місці, де колись була тріщина від землетрусу. Але влада Ісландії доволі швидко відремонтувала цю дорогу для того, щоб мешканці цього міста повернулися швидко додому і забрали свої речі до нових домівок. На під'їздах до міста встановлювали блокпости. В'їзд дозволено було тільки спецслужбам та вченим. Були і історії, про які знають у всій Ісландії. Один дідусь повернувся, щоб забрати годинник свого батька, який подарували йому ще до Другої світової. Він не встиг. Будинок тріснув навпіл, і його не впустили. Слова вчительки, яка пропрацювала в школі Гріндавіка 25 років, розлетілися у ЗМІ. Ми завжди казали, що земля жива. Тепер вона заговорила. І ми мусимо слухати, а не боротися з нею. Ісландія – це країна, яка звикла до землі, що дихає. Тут ніхто не панікує. Уряд створив фонд компенсації для постраждалих. Людей тимчасово розселили в готелі, гуртожитки, до родичів. Дітям із Гріндавіка відкрили класи в школах інших міст, щоб вони не втрачали навчальний рік. Це дуже крипово, тому що в кожній домівці колись жили люди, а зараз тут просто пусто. Станом на 25-й рік Гріндавік залишається зоною небезпеки. Частина території офіційно визнана непридатною для життя. Будинки, що вціліли, поросли мохом і мовчанням. А з глибини землі досі йдуть теплові сигнали. Звідки я це знаю? Буквально на наших очах спецслужби щось вимірювали у ґрунті. Безумовно, якщо місто почне відчувати чергові землетруси, то нас би не впустили. Але сила стихії тут миттєва і страшна. Тому ми були буквально готові бігти до авто, щоб швидко змитися із міста. На щастя, все було спокійно. Прямо на центральній площі самотньо стоять плакати, на яких зафіксована стихія, яку людина ніколи не зможе контролювати. Під фотографіями можна прочитати зворушливі історії колись місцевих жителів Гріндавіка, а зараз людей, які продовжують своє життя в інших частинах Ісландії. Це більш ніж історія про виверження. Це нагадування, хто насправді хазяїн цієї землі. Не ми, а вона, земля, яка дихає, тріщить і говорить через вулкани. Ну що ж, закінчувати на смутному не хочеться, тому покажу вам ще одну силу стихії, яка, на щастя, не робить нічого поганого людині. Перед вами дивовижний Сел'яльянфос.
На перший погляд, назви водоспадів Ісландії не складні, але це не так. Сельяландсфо. А цей водоспад не менш відомий. І відомий він тим, що можна в нього зайти всередину. Ви можете подивитися скрізь стіну води на цей світ. І можу вам сказати, що дощовики практично не допомагають. Ми вийшли тільки що з нього і повністю мокрі. А тепер я покажу вам весь процес. Водоспад має невеликий 60 метрів. Вода, яка зривається з висоти, походить із льодовика, розташованого далеко над водоспадом. Вона є результатом танення льоду, який, можливо, лежав на вершині гори тисячі років. Перш ніж потрапити сюди. Вона була снігом, потім льодом, а тепер водою з водоспаду. Залізти всередину було моїм обов'язком. Дістатися взагалі до цього місця не складно, саме тому туристів тут дуже багато. Але пройти повз водоспад наважуються одиниці. Що ж, беремо камери і вперед. Далі залишаю оригінальний звук. Неймовірно! Класні емоції. Порада. Пар шкарпеток треба мати більше, ніж днів, на які ви приїхали до Ісландії. Ось і настав момент фіналу. Вперше в житті я майже заплакав під час запису фінальної промови. Настільки сильно закохався у Ісландію. На жаль, але час підводити підсумки. Моя подорож до Ісландії закінчилася, і треба сказати банальні речі. Якщо для вас гроші важливіше, ніж емоції, то вам це не ваш напрямок. Вам не треба їхати до Ісландії, тому що тут ти просто забуваєш про те, що існують якісь проблеми. Тому що ти просто поєднуєшся з природою і живеш без думок, які тебе постійно грузять у великих містах. Тут все одно, як ти виглядаєш, ти відчуваєш це життя. Тому так, якщо для вас це важливо, Ісландія – це ваше місце. Подорожуйте, воно того варте. Але це не кінець. Через деякий час вас чекає ще одне відео із Ісландії, як я і обіцяв. Чергові 15 локацій, які запрошую досліджувати разом зі мною. Прощатися не буду, а скажу до зустрічі.